Пустинний Львів, чепурні старенькі вулиці, різноманітна та неповторна архітектура. Впродовж багатьох віків місто Лева було традиційно багатим на мистецьке життя. Тут творили відомі у всьому світі скульптори та живописці, композитори писали безсмертні музичні твори, письменники творили світові шедеври, а вулицями міста постійно лунала музика. Дійсно, тут гуляє дух романтики та мистецтва. І саме останнє нас привело до одного із львівських будинків, де проживає особлива людина, знаний митець та видатний український художник. Знайомтесь, ми у гостях у Ореста Скопа, прекрасного художника, мислителя і практика. Саме його руками було збудовано чимало архітектурних споруд, пам'ятників, створено багато громадських інтер'єрів, в тому числі і музеїв. Але основне місце належить живопису, в якому художник послідовно стверджує національні ідеї та ідеали. Власне, тому митець відомий тим, що є знаним співцем козацької слави і у своїй творчості відтворив образ українського лицарства. Саме так з-під пензля у світ вийшло понад 300 козаків-мамаїв. Харизматичний митець із радістю показав нам свою творчу обитель та власні роботи. Розповів, що стало поштовхом для відтворення такої кількості козаків на полотні. Повідав про свої мрії, згадав, як починався його творчий шлях та кому завдячує своїм покликанням. Питання творчості, вони дуже загадкові. Я як був маленький, мав 3 роки, мені бабця зав'язувала бантик і казала, що це буде художником. У мене іншого виходу не було. І так все життя якось виходило, що на кожному якомусь етапі життя завжди потрапляла якась дуже цікава людина, яка, от скажімо, ми з татом пішли, знаєте, в ті 59-й рік, десь такий час, я ще до школи, здається, не ходив. І ми пішли в будинок культури, у нас був, і там кіно показували. «Улюбленець Нового Орлеану», а це фільм про Енріко Карузо, Маріо Ланца, його роль виконує. Цей фільм, пам'ятаю, по кадру з маленького. Да? А внизу під кінотеатром був гурток різьби по дереву. Ну і ми вийшли з кіно, зайшли вниз, і тато мене записав там гурток. Ну і я ходив там, дуже цікавий вчитель був. Він сам з Уралу приїхав, він ніяк не міг зрозуміти, що в нас твориться. Ну, в ті роки, знаєте, ще такий. Але як художник він був дуже цікавий. Ну, і мені каже, що десь, знаєте, там він, може, трошки випив, а я малий такий шкет. Я кажу, ким ти хочеш бути? Я кажу, художником. А він каже, ти добре подумав, чи ти хочеш бути художником? А я інакшого не уявляв. У мене в голові тільки фіалки були. І каже, ну ти должен понять, каже, що іскусство, каже, это цель, а ти їдеш в поїзді, а в этом поїзді буде спальний вагон, вагон-ресторан, общий вагон. Там в общий вагон будуть приходити тебе мішати, спальний вагон дівчатки будуть приходити, а вагон-ресторан будеш ходити пить. Но цель поезда – это искусство. И он должен ехать, и ти з нього не должен сходить. І в потязі до мистецтва він проїхав все життя, займаючись архітектурою і живописом. Проте саме 30 років тому у житті художника відбувся знаковий момент. В серце Ореста глибоко запало відлуння трагічних подій, які відбувалися за сталінських часів, коли у 34-му році тоталітарним режимом у Харкові було знищено більше 200 кобзарів і лірників. Це я прочитав в журналі «Україна» в 80-му році, що під Харковом зібрали старих лірників, зараз цей фільм був, знаєте, «Поводир», бандуристів, які практично на Україні були, як зараз ви телебачення, це люди ходили, розповідали новини, на кобзі грали. І, знаєте, така кількість людей, які від села до села ходили і розказували правду, вона не видна була режиму сталінському. Тому що це практично люди з абсолютно чистою совістю, люди, які в своїх піснях передавали все. Тобто і плюс розказували, що відбувається. Ну, їх зібрали в Харкові на з'їзд. І вивезли в Ярі, розстріляли. А я перед тим просто намалював кілька мамаїв на подарунок. Мене попросили, намалюй, намалюй. Ну, навіть, знаєте, я собі не усвідомлював, що це таке.
мій знайомий такий Володимир Михайлович Мусянович прийшов, каже, якогось академіка там. В нього ювілей, знаєш, що намалюй йому, приніс мені відкритку, намалюй копію з цього. Ну, я щось так думав, але намалював, ну, по проханню свого колеги. І тому дуже сподобалось, потім ще комусь намалював, потім думав, так ліпше вже свої малювати, ніж копії. Ну, тобто, хоча ті копії, вони мають свою магію теж. І це, і я почав малювати, а потім прочитав, і в мене ті зійшлись думки. Тобто, якщо я намалюю одну картину на кожну душу страченого кобзаря. Тобто, і ви знаєте, оцей процес, він настільки цікавий був, що я почав відчувати, як ці душі вселяються в мене. Мамай – це уособлення історії України. Вусань із чубом, люлькою в зубах та неодмінним товаришем вірним конем. Таким постає у роботах українського художника Ореста Скопа легендарний історичний персонаж козак Мамай. Поруч із козаком завжди є бандура, яка символізує українську пісню та дуб, як символ вічності. Вже понад 30 років у Ореста є внутрішня потреба писати мамаїв, і вони щоразу різні. Кожен має свою індивідуальність та душу. З часом художник перестав рахувати образи, адже для нього це вже невпинний процес. Я зрозумів, що це якесь космічне явище. Ну, це така навіть, очевидно, вже по, десь по списках, то казали, там було 365 чи щось. Ну, тобто, цей процес відбувається, але, знаєте, це десь, певно, так було сказано, 300 спартанців, нас було 300, як скло товариство лягло. Ну, тобто, це десь така цифра магічна, очевидно, яка десь і в літературі, і в історії, вона десь повторюється. Але для мене цей факт, очевидно, є, я буду, скільки зможу, я буду це робити. Поціновувачів образу козака Мамая насправді більше, ніж здається. Мамаї Ореста були подаровані багатьом відомим людям, серед яких перша леді Сполучених Штатів Хіларі Клінтон та багато інших. Ну, з наших начальників, то там всі, і Ющенко, і Тимошенко, і, не знаю, Януковичу взяли, але він подарував в Польщі якомусь маршалику. Він їхав через Львів, до мене прибіг, сказав, для Януковича, а то він не для нього, а він в Польщу повіз, якомусь ну, начальнику польському. А так, ну, так, ну, скажімо, з таких, скажімо, Жолинський, там, Лукіс, ну, ті поети, ну, різні поети, письменники, їм це потрібно для настрою. А, ну, одним словом, знаєте, що майже 300 картин, вони по людях. Мамаї, як виявилося, є знахідкою для справжніх поціновувачів мистецтва, адже вони представлені у різних галереях світу, в тому числі в галереї Вашингтону. Повсякчас виставки цих робіт проходять далеко за межами України. Канада, Штати, Швеція, ну і вся Європа практично. От, ну, що, Польща, Німеччина, то навіть не рахується, то воно так часто бувало там. А так далі, то остання така велика виставка, це була в Нью-Йорку, в Музеї сучасного мистецтва на Манхеттені, в Чикаго перед тим була, потім, ну, а зараз найцікавіше, я вам скажу, що в мене цього року вперше була в Києві. Мало хто знає, але на рідній батьківщині легендарному образу козака Мамая присвячений навіть всеукраїнський історико-культурний фестиваль, який проходить у червні місяці і має відповідну красномовну назву – Мамайфест. Ми проводимо Мамайфест, там з'їжджаються мамаїсти зі всієї України, потрясаюче свято. І там і виставки робимо, і наукові конференції, і виступають рок-гурти. І, ну, таке дуже-дуже така акція потужна, яка в перших числах червня. З тих Мамайфестів ми зібрали величезну кількість картин вже, і вперше там в Кам'янському будемо будувати музей мамаїв. Тобто вже там я їм розробив цілі програми, що от вони роблять копії зі всіх музеїв. Що, ну, 160 картин десь приблизно є по музеях, бо то все знищене майже. І роблять копії наш коледж львівський. Потім ті, що оригінали, я багато подарував. От, і ми зробили таку програму «Мамай єднає Україну». Ми спочатку зібрали від кожної області по картині намалювали.
так? Потім Львівська область зробила, а тепер Тернопільська область. 17 художників зробили картини, так вони зробили в виді карти Тернопільщини, і кожен намалював, потім зібрали знову, ну, знову карту Тернопілля. Так? Знаєте, такий просторовий пішов проєкт, що таке зацікавлення велике в тій справі. І я їздив кілька разів в Тернопіль і з тими хлопцями говорив, що це не просто дядько сидить, це не просто, а ви через якусь душу свою передайте. Вони таке понамальовували, і там видатних людей з Тернопільщини, і ще щось. Але воно було під загальною тою аурою. От, і тому я вважаю, що якщо буде музей в Кам'янському, так, то ми якісь таку зробимо велику карту України з всіма Мамая. Автор, розмірковуючи над феноменом образу козака Мамая, постає перед нами як активний дослідник часового історичного простору та української культурної спадщини. Ми зараз, ну скажімо, молода держава, йде становлення всяке, так? І як правило, спитайтеся, наші діти знають ніндзяги, знають Гераклів, знають все. Про нашу міфологію відсутні знання, тому що навіть оці книжки, що зараз видані по українській міфології, так? Ну, свого часу в Києві, пам'ятаєте, монахи громили баби, ці, що стояли, скіфські. Справа в тому, що десь там московський патріарх сказав, що нечисть, ідоли, і почали оці, що в Києві стоять, такі між Михайлівським і тим, вони почали їх розбивати. Ну, така якась, знаєте, не. А в чому суть? Це ж наша історія. Для чого ми маємо відкидати наших древніх богів? Греки ж нормально мають грецьку церкву і мають Геракла. А нам чогось починають нав'язати Мамай турецького походження. Ну, тобто, розумієте, що був якийсь татарин Мамай, значить, то українці, в своїх хатах, як казали, вішали картину «Матір Божа Ісус Христос, Святий Миколай і козак Мамай». То що вони? Тюркського походження вішали, ні? Значить, але це генетично, це не є так просто. Значить, десь той ген працював, що така картина була потрібна. Згадуючи трагічну долю кобзарів у Харкові, Орест Скопі з неприхованим смутком розповідає про свою ідею, яка б за допомогою козаків Мамаїв виконала ще одну важливу для нього місію. У мене така мрія була, така концептуальна, якщо б це можна було зробити, просто зробити репродукції тих картин і поставити на крісла цілий зал. Ну, так як тепер кажуть, перформанс. По-модному, так? А начальство наше з культури, зі всього, посадити на сцені, ну, всіх начальників, які тільки є на Україні, і хай вони подивляться їм в очі. Розумієте, такий очищення таке зробити. Митець впевнений, що думки здатні матеріалізуватися, а отже, не виключено, що ця ідея колись втілиться у життя. Принаймні, художник цього дуже хоче. Очевидно, малювати Мамаїв – це є поклик душі, але, як зізнається автор, козак на полотні немовби відчуває людей. Відтак, іде не до всіх. От я вам скажу, до мене хтось прийшов і каже, я хочу в тебе замовити козака Мамаїв. Я малюю, а він не малюється, а він тікає з картини. Я тоді зрозумів, що якщо погана людина, він до нього не піде. От я тут намалюю, він туди втікає, з картини втікає. Я тоді все лишаюсь, думаю, Боже, Боже, а потім віддавати любу картину, якщо козак до неї не йде, нічого не вийде. Наостанок, коли про козаків Мамаїв розказано все, Орест Скоп з притаманним йому гумором в гостинній атмосфері говорив, так би мовити, про земне. Зокрема, про те, як насправді живуть художники, спростовуючи міфи та чутки. Але це вже інша історія.